Дозвольте мені зараз процитувати одного американського актора, який став класним американським президентом. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. Це просто цитата. Але тим не менше, я не розумію, чесно кажучи, але тоді уряд є постійною проблемою для кожного президента. Я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління. А не про наступні вибори. Я думаю, що люди це оцінять. Заклик Володимира Зеленського уряду піти у відставку, якщо я правильно зрозумів. І моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за 28 років створили країну можливостей. Можливостей відкатів, потоків, дерибанів. Ми збудуємо країну інших можливостей, де всі рівні перед законом, де є чесні і прозорі правила гри, одні для всіх. А для цього до влади повинні прийти люди, які будуть служити народу. І я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі.